узяв якось Ісус Петра, Якова та Йоанна, його брата, та повів їх окремо на високу гору і прообразився перед ними. Обличчя його засяяло, наче сонце, а одежа побіліла, наче світло. І ми славу його бачили, славу єдинородного від Отця, благодаттю та істиною сповненого. І ось два мужі з ним розмовляли. Були то Мойсей та Ілля, що з'явилися в славі, і говорили про кінець його, який в Єрусалимі він мав докінчити. Про яку ж подію писали відразу три євангелисти – Матей, Іван і Лука? Це ж мало бути щось дуже величне і знаменне в житті всіх християн. Зараз усе розкажу. Хоча апостоли бачили чуда, які творив Христос, та їхня віра ще не була укріплена. Вони ж були простими людьми. Тільки Петро привселюдно визнав, що Ісус – це Богом посланий Месія. Щоб укріпити віру апостолів, Ісус взяв Петра, Якова і Івана та повів їх на гору Тавор. І там переобразився перед ними. І з'явилися біля Ісуса пророки Ілля та Мойсей. І говорили вони з ним про його майбутнє в Єрусалимі, як він мав врятувати людство від гріхів. Тільки Петро мав силу дивитися на преображення Христове, бо вже визнав його за Сина Божого перед людьми. А щоб апостоли витримали божественне світло, його промені на кінцях потьмяніли. Це мій улюблений син, що його я вподобав. Його слухайте. А коли вони сходили з гори, то Ісус сказав своїм учням: «Нікому не розповідайте про це видіння, аж поки Син Чоловічий не воскресне з мертвих». Нікому не розповідайте про це видіння, аж поки Син Чоловічий не воскресне з мертвих. Це Боже откровення тепер святкують як праздник Преображення. А от мене зацікавило, чому саме трьох апостолів узяв Ісус на Тавор? Христос узяв з собою Петра, бо той визнав привселюдно Христове божество. Якова, бо той мав бути першим єпископом Єрусалиму. Іоанна, бо той був його улюбленим учнем і дуже чемним. Кожне свято має свою причину й історію. Гарно сказала, як на маленьку дівчинку. Святкування Преображення сягає 4-го століття. Тоді свята Єлена збудувала храм на горі Тавор на честь цієї події. З тих часів тут було багато війн. Одні храми руйнували, інші будували. Кажуть, що то були війни за віру. А я думаю, що всі війни були за гроші. Так чи інакше, а тепер на Таворі багато храмів і монастирів. А в 1923 році тут збудували величну базиліку Господнього Преображення. Спочатку Преображення святкували в лютому, але тоді ж Великий піст, тому перенесли його на серпень, щоб можна було спокійно святкувати і їсти цукерки, тортики, ковбаски. А тепер ми святкуємо Преображення 19 серпня. Свято швидко поширилось на весь світ. Преображення належить до 12 великих праздників нашої церкви. Має один день перед
і 7 днів попразденства. В честь цієї великої події в Україні і в світі збудовано багато храмів. Один з них є в містечку Коломия. Такий храм, як Писаночка. Його освятили 19 серпня 2012 року. Прийшло 25 тисяч людей. Тепер це один з найбільших храмів у Західній Україні. Він має 2 поверхи, а одночасно тут може молитися 5 тисяч прихожан. Кожне християнське свято має свою історію в іконах. Давайте подивимося на них і згадаємо ті події, які ми сьогодні побачили. Кожне свято має свою мету. Мета Преображення – визнати і прославити Христове Божество. А ще давайте сьогодні перед сном усі разом помолимось, щоб і на Таворі, і в Україні, і в усьому світі було спокійно і лагідно. І ніяких війн, бо мир – то найважливіше. –